Модний дім Валентину продали за 600 мільйонів євро. Про це пише британське видання The Daily Telegraph. Покупцем став неназваний інвестиційний фонд. Колишній власник модного дому компанія Перміра придбала його у 2007 році у складі холдингу Реден Black разом з Hugo Boss. Невдовзі після покупки засновник бренду Валентину Гаравані залишив свою посаду. А на його місце прийшло двоє нових дизайнерів. Це врятувала компанію, кажуть експерти. Фінансові показники дому почали поліпшуватися за підсумками 2011 року. Продажі Валентино зросли на 20 до 320 мільйонів євро. Доходи до оподаткування сягнули 22 мільйонів. Це на 300% більше, ніж у 2010-му.